requirements of at least 3 bar changes, at least 2 different flight elements, and at least 1 element of the long axis turn. Ну, ці зміни, я вже сказав, що Вікторія Карпенко виконуватиме вправу на колоді, а наші Ольга Розчубкіна і Галина Пірік знов-таки одна за одною працюватимуть на брусах. Чекаємо, коли закінчиться розминка у дівчат. Я думаю, що знають вже, як виступили наші чоловіки. Ви розповідали? Так, так, звичайно. І в нас була трансляція чоловічого турніру, так само, як і всіх попередніх змагань. До речі, я сьогодні вранці побував в нашому олімпійському селищі. Там відбулася така приємна подія. На початку засідання нашого штабу, нашої делегації, голова Держкоммолодьспорттуризму, президент Національного олімпійського комітету України Іван Федоренко вручив нашим хлопцям, ну що, хто ще не мав цього звання, посвідчення і значки заслужених майстрів спорту. О, це дуже приємно, тому що пощастило так і мені в 80-му році на Олімпійських іграх теж отримати якраз посвідчення і відзнаку заслужений майстер спорту. Це, я думаю, звання найвище. Це практично хлопці, якщо добилися його, то це вже буде означати, що хотілося б, правда, щоб вони стали олімпійськими чемпіонами. Ну, я думаю, що ще можливість є, тому що у нас є фіналісти і у дівчат, і хлопців. І хотілося б надіятись і вірити в те, що так станеться. Так, дійсно. Знову увага прикута до виступу гімнастки на колоді. Марина Заржицька, білоруська спортсменка. Після 2 видів в неї був 12-й результат. Дуже приємно дивитися вільні вправи у дівчат, тому що все ж таки це один із тих видів, де дівчата можуть показати свою, так сказати, грацію, свою пластику. І, до речі, тут дуже важливу роль грає і музика. Ну, ми зачекаємо, я вибачаюся, Богдан, ми зачекаємо, коли показувати безпосередньо учасність на килимі, на вільних вправах. Тоді більш, як кажуть, предметно прокоментуєте їх виступ. Ось нам показують учасниць, який готується до стрибка. Зараз у нас на стрибках щось показують, видно, щось, видно, опустився прилад, видно, розслабилися зажими. Так, це було, до речі, і коли наші спортсменки мали виконувати вправу. Зараз на стрибках, ви бачите, кінь трошки похилився, значить, видно, десь розслабилась. А можливо, ні, ну я не думаю, що щось могло зіпсуватися, просто, можливо, розслабилась зажим, і його треба просто зараз підняти і ще раз добре закрутити.
Ось результат ви бачили білоруської гімнастики. І Андрея Радукан на колоді. Це румунська гімнастка. Вона із молодих гімнасток, яка тільки попала в команду. Не завжди вдало виступає, тому що і стабільність не весь час така буває, що вони можуть... Але от виконала зараз досить складну вправу, яку виконують буквально одиниці. Можна сказати, може, 5 чоловік в світі. Причому от Китай, Румунія, ще може з пару країн виконують такі елементи. Але досить вдало, правда, вона втратила десь 0,2. І боюся, що їй за це надбавку велику не дадуть, і буде ще й збавка. Але вона вже має досить Але участь. Це говорить про перспективність, що в майбутньому вона буде досить добре катуватися, я думаю, навіть на наступному чемпіонаті світу. Ну, звичайно, це перше, що вона була в складі збірної Румунії на чемпіонаті Європи у Парижі і в складі команди стала бронзовим призером. Також у неї була бронзова медаль за вільні вправи. Досить непогано закінчили, я скажу. Подвійне сальто, зігнувшись, практично без збавки. Можна сказати так, 0,5 можливо, ну, це вже залежить від суддів, як вони бачили її приземлення. Ось наша Вікторія Карпенко поруч з своєю суперницею, її тренером. Знову повторюють елемент цей досить складний. От ще один. Це сальто вперед на колоді, досить складний елемент. Представте собі, наскільки складно пригати на колоді, яка має ширину всього-навсього 10 см, і виконувати такі складні елементи.